Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Про політичну ситуацію в країні, про майбутні вибори та про кризу на Сході ми сьогодні говоримо з нашим гостем. Це віце-спікер українського парламенту Руслан Кошулинський. Пане Руслане, вітаю вас. Доброго дня. Ви повернулися трошки додому. Ну, так вийшло, що я собі дозволив на один день, поки якраз такі затища, в лапках затища, які є, треба хоча б якісь частково свої внутрішні сімейні проблеми за місяць часу, бо дуже рідко буваю у Львові, сім'я є у Львові, ну і так сталося, що на день завітав до Львова, тому задоволенням завітав і до вас. Я вам дякую, що ви знайшли час прийти і до нас на ефір. На черзі парламентські вибори, нові парламентські вибори. Ми знаємо, що є ризик, що можуть ті люди, які голосували за ці злочинні закони, знову прийти до влади. Чи є, можливо, такий ризик? Сам принцип дочасних виборів. Чому «Свобода» пішла на такий крок? Угу. Згодом на те, зауважте, у 2012 році до парламенту війшло фракція Партії регіонів 208, фракція комуністів 33 і ще є частина Тушків, яка повтікала тоді з фракції «Батьківщина». Відповідно, це є більшість 450. Сьогодні жодне рішення без цих людей в парламенті неможливе. Якщо вони навіть вийшли з Партії регіонів, але це ж не означає, що Партія регіонів вийшла з них. І особливо останнім часом, коли ще на початках після Майдану вони боялися Майдану, що станеться, що все, караул, щось буде, то зараз вони вже перестали боятися. Вони знову повернулися, гроші не забрали, маєтки не забрали, бізнеси не забрали, нікого не посадили, жодного не виключили з Верховної Ради. Просто голосів немає. Пробували там депутатів, які офіційно визнавали анексію Крима. Це публічно визнавали, це ставилося нашими депутатами на голосування, щоб цих людей просто позбавити депутатського мандату. Mm-hmm. Голосів нема. Навіть Царьов зараз ще депутат, Янукович yeah. депутат. Mm-hmm. Тобто ми говоримо про те, що цей парламент у такій формі існувати не може. Це практично, з огляду на те, що ці депутати, ну взагалі депутат за своїм статусом, має найвищий допуск до секретності. Вони отримують зарплату, преференції, депутатські, умовно кажучи. Вони мають право дати запити, звернення, отримати якусь інформацію. Це є в онлайн-режимі передача в Москву зразу. Ну, п'ята колона Москви. П'ята колона словами. Москви. Тому ми пішли на таку пропозицію, надали президентові. Для того, щоб розпустити парламент, відповідно до 90 статті Конституції, може три варіанти. 30 днів без діяльності парламенту. Неможливо, в таких умовах, практично воєнні умови, неможливо, щоб він не діяв. 60 днів без діяльності Кабінету міністрів. Та точно не можна. І найлегший варіант – 30 днів відсутність коаліції. Ми «Свобода» запропонувала президентові, давайте так, ми виходимо з коаліції, нема коаліції, ви за цей час вводите воєнний стан, робите порядок на Сході, потім вже в мирний час, на День Незалежності якраз виходило, оголошуєте позачергові вибори і у найдемократичніший спосіб ми усуваємо від влади регіоналів і комуністів. Тобто основне завдання цих виборів дочасних, щоб до парламенту не пройшли регіонали-комуністи. На вашу думку, чи є власне ризик, що... Ризики є завжди, але я переконаний, що сьогодні українці після Революції Гідності стали зовсім інші. Зауважте, нація стала більш згуртованіша. Незалежно, де ти, в якому районі України мешкаєш, в якій області ти мешкаєш, ти допомагаєш одне одному. Тобто національний солідаризм набагато вищий. Неймовірний патріотизм. Слава Україні звучить як в ЧОПі, в Одесі, в Конотопі, так в Луганську чи в Донецьку. Тобто є люди, які це сповідують. Кількість синьо-жовтої символіки сьогодні там на півдні України, що ми ніколи не могли подумати, така, що напевно в нас у Львові так немає. Тобто люди жадні, як кажуть галичани, жадні до цього патріотизму. І що цікаво, що неймовірно високий політична культура. Вже так продаватися за гречку не будуть. Як би вони не ховалися, колишні регіонали, за нові масочки, самовисуванцями, нові політичні проекти, люди вже будуть завжди пам'ятати. Перше питання, ти був в Партії регіонів? Ти голосував за закони 16 січня? Все, до побачення. Це має бути наріжним каменем для всіх українців по всій Україні. Не допустити Партію регіонів як поплічників Януковича і комуністів, як люди, які сповідують людиноненависницьку ідеологію, усунути у такий спосіб. Звісно, річ можна було б у другий спосіб. Але другий спосіб також вже використовують активно. Другий спосіб, але це вже ми будемо говорити так, домовлятися по-іншому. Ну, ваша думка стосовно випадку з депутатом Журавським, так коли народні депутати можуть принцип опинитися є завжди однаковий. За все треба платити, казала моя бабця. Угу. І платня буває різна.
був у фракції регіонів, голосував за закони 16 січня, тобі ніколи це не забудуть. Навіть якщо ти і інші закони вже голосував, і там і вийшов з тої партії регіонів, але це ознака, за все треба заплатити в тому житті. Опинився в сміттєвому баку. Це є право громадян, їхнє право висловлювати позицію. Так, вони на це йдуть, навіть розуміючи, що це може бути якісь там переслідування кримінальне за певні дії, але люди вже розуміють, що таким способом, що боїться влада, будь-яка влада. Влада боїться двох речей. Це є засоби масової інформації і люди на вулиці. От люди показують своє ставлення до тих, хто дочинився до смертей на Майдані. Не було б законів 16 січня, не було б Небесної Сотні таких смертей. Так, очевидно, так. Люди таким чином хочуть показати, що недоторканність депутата – це щось дуже умовне. Це дуже умовне. Пане Руслане, перейдемо до законів 16 вересня, тому що їх також називають ганебними через те, в який спосіб вони були проголосовані. І взагалі виникає дуже багато запитань в людей стосовно цього особливого статусу Донбасу. Яка ваша думка, чи є необхідність переголосовувати, тому що були очевидні порушення, не працювала система Ради, там кілька Перше, чому так відбулося? Наклалося дві речі. Наклалося річ політична і річ, яка би говорила про необхідність і бажання. Я б розділив дві частини. Перше, закон про, ось він переді мною на руках, ми можемо нашим глядачам показати, бачите, він так от виглядає, такий документ. Ось, отак він надходить в Верховну Раду, ось так він надходить проект закону. Бачите, тут вихідний номер зареєстрований. Ось, я на ньому працював, свої якісь зауваги про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської області. Перше. Закони мають ухвалюватись публічно. Стаття 84 Конституції говорить про те, що діяльність Верховної Ради має бути публічною. Також ця стаття й говорить, що засідання можуть бути закритими. Для чого закритими засідання? Для того, щоб отримати ту інформацію, зокрема, в той 16 вересня день був голова Генерального штабу, присутній керівник Генерального штабу, який доповідав парламенту про реальний військовий стан на території України, який зараз чиняться дії зі сторони Російської Федерації, де перебувають війська, які пункти вже захоплені, де йде оборона тощо. Тобто те, що і називається військовою таємницею, яке не може бути розголошено. Але ми з вами починали нашу розмову. Практично це ми говоримо в онлайн-трансляції, ті самі комуністи, регіонали передаються до Москви. Тобто йти на такі кроки, ну, дуже складно. Аргументуючи це цим, було поставлено питання про закрите засідання, що буде ось така секретна інформація, яка не розповсюджується. І таким самим чином давайте ухвалимо закон. Закони не можна ухвалювати таємно. Зовні на те, що депутат – це є найманий працівник. Ви як громадянин, ми з вами як громадяни, умовно, вибираємо собі працівників, які для нас будуть ухвалювати закони. Вони нам мають показати, ти погоджуєшся з цим, я твій представник, чи не погоджуєшся з цим? Ось цей основний принцип публічності був усунутий від цього. Тут накладалася політична складова, оця частинка, яку ми з вами зараз говоримо. Бо в інший спосіб, коли ти публічно це висловлюєш на всю Україну, ти маєш нести за це відповідальність. Повага до чоловіка вимірюється вагою його слова. Тобто забрали публічне обговорення. Тепер до самого закону. Розуміючи це, свобода не голосувала за закрите засідання. Ми зразу оголосили про це. Друге, розуміючи, що нас переголосували, бо за закрите голосували всі комуністи, всі регіонали і ті, що навіть повиходили з регіонів, створивши нові групки свої, в повному складі голосували за закрите засідання. На превеликий жаль, частина голосувала і тих депутатських фракцій, які колись, ну скажімо, були ядром нової демократичної коаліції. Голосування за сам закон, сам текст закону, для того, щоб наші телеглядачі розуміли, про що йдеться. Перше, нема окресленої території, де це відбувається. Тобто мапи, які села, населені пункти, частина входить в ту так звану зону новітню. Назвіть її умовно, навіть новітнє Придністров'я, немає. Друге, практично, от можу навіть зачитати. Держава гарантує відповідно до закону недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності та покарання осіб, учасників подій на території Донецької, Луганської області. Отже, це ознака, ті, що сепаратисти зі зброєю в руках вбивали наших людей, які нищили наші символи, то, що вони не підлягають. Тобто, практично, амністія вбивцям, сепаратистам, посібникам сепаратистів.
Четверта стаття. Держава гарантує, відповідно до закону Ківалова-Колісніченка, вільне володіння російською, спілкування в органах державної влади, тобто на місцеве самоврядування, тобто ті українці, які там мешкають. А для наших телеглядачів перепис населення 2001 року чітко говорить, що більшість населення і Луганської, і Донецької областей – це етнічні українці. Більшість. Тобто, практично, хто виходив з прапорами синьо-жовтими і розмовляє українською, в цій території, практично, рахуйте, вони вже забуті. За них, в них вже будуть мати репресії. Наступне, стаття 5, дуже цікаво. От, послухайте, для наших глядачів, в окремих районах Донецької та Луганської областей законами України запроваджується особливий порядок призначення керівників органів прокуратури і суддів, який передбачає участь органів місцевого самоврядування у вирішенні цих питань. Тобто вони самі собі будуть обирати на оцій обмеженій території, там, де немає української влади, прокурорів і суддів тощо. Наступна стаття 6. Україна цим законом зобов'язується ліквідовувати збитки. Тобто ми зобов'язуємося їх фінансувати. Так само каже стаття 7, що є привілеї певні фінансувати коштом держави соціально-економічний розвиток цих районів. Тобто за кошт всієї громади тепер ми будемо фінансувати. Уявіть собі, наприклад, сепаратистські рухи в Харкові. Значить, висновок вони собі роблять. Можна підняти зі зброю, піти потім до Росії, щоб вона тобі допомогла. За це потім в Україні вимагати особливий статус. Особливий статус і ще й грошей. Але це ще не все. Я сьогодні говорив про так званий спеціальний фонд для Донбасу, який начебто мав би бути створений. Ще не все. Значить, щоб ми розуміли, зброю, перш за все, стрілецьку зброю, вони не здають. Якщо навіть забирають важку зброю, тобто танки, бронетехніку, міномети, артилерію, то стрілецьку зброю ніхто не здає. Вони всіх залишаються на руках. І в окремих районах Донецької та Луганської областей за рішенням створюються загони народної міліції, на які покладається реалізація завдання з охорони громадського порядку в населених пунктах цих районів. Тобто ці люди, які там мешкали, які зі зброєю, ті сепаратисти, зразу стають народною міліцією. Жодного закону України про народну так звану міліцію, вибачте за таке порівняння, не існує в Україні. Вони самі тепер себе будуть захищати, обороняти тощо. Це якийсь правовий нонсенс, і в якому правовому полі вони будуть працювати. Вже таке завершення, вже така жирна крапка, яка провести вибори сільських, селищних, міських голів в окремих районах і районних рад 7 грудня 2014 року. Тобто 7 грудня цього року на цій території будуть проведені вибори. От уявіть собі ситуацію. Наприклад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виставляє до Донецької міської ради список своїх членів партії, які балотуватимуться. До цього списку можна поставити тире або дорівнює, знак дорівнює. Це означає розстрільний список. Ці сепаратисти просто тупо приїдуть і розстріляють цих людей. От і все. Тобто цим законом їх просто легітимізується, як депутатами, головами місцевих органів влади. Тому «Свобода», щоб не голосувати за це, закликати, і при час обговорення було за скороченою процедурою, це так звана процедура, коли два за, два проти, і кожен представник з фракції виступає від свого імені, тоді Олег Тягнебок публічно заявив, що фракція ні за жоден закон не буде голосувати таки. Ми вирішили тільки один спосіб задекларувати свою позицію. Ми просто витягнули наші картки з боксу для голосування і показати на свої гаджети, телефони, зазнимкувати це. Щоб оце піднімання карток, це була ваша власна... Це наша якась дія. Демонстрація, що ви не голосуєте. Ми не голосуємо. Бо ми якщо голосуєш проти, а табло то не працює, та вони зробили так зване таємне голосування. Таємне голосування також є. Це, як правило, бюлетнем голосується. Є кабінка, є скринька, є лічильна комісія в Верховній Раді, згідно регламенту. Це, як правило, голосується за якусь кандидатуру. Обрану кандидатуру, за яку люди хочуть проголосувати. Але не у такий спосіб, коли натисканням клавіші. Коли кнопочку тиснеш, а якщо ти, добре, натиснеш на кнопочку червону, так звану «проти», але ж все одно це не висвітлюється. Ми навіть собі проговорили, може ми тоді вийдемо з сесійної зали. Ну, але якщо ти виходиш з сесійної зали, все одно ти не засвідчуєш, що ти не голосуєш. А хтось за тебе підбіжить до твого місця, робочого місця і натиснеть. Ну тоді роби єдину дію, яку ми могли зробити. Ми закликали всіх просто витягнути свої картки, щоб не було голосів. На превеликий жаль, до нас не дослухалися, і цей закон зараз може вступити в силу. Може вступити. Пане Руслане, на вашу думку, чи є можливість зараз переголосування, і чи були це певні домовленості між різними
політичними силами в парламенті, адже були проголосовані все-таки ці закони і паралельно було проголосовано про ратифікацію угоди про асоціацію. Ну от в цьому цей рішення нам навіть закидали деякий момент. А чого ви не блокували трибуну? Ми ж розуміли політичну гру. Ухвалення цього закону було за 15 хвилин до прямого включення з Європарламентом для паралельного, скажімо, ратифікації європейської угоди. Ми розуміли, якщо ми зараз заблокуємо трибуну, це нас буде звинувачено у прямому етері на весь світ, що Свобода не хоче, наприклад, євроінтеграції. Тому ми знали цей капкан, який ставиться для того, щоб, ну, скажімо, спровокувати такі кроки. Тому наша дія була саме ось такою. Чи можна переголосувати? Ну, більше того, вже є скандал, частковий скандал з цим законом, з огляду на те, що в кінцевому результаті стаття перша, яка говорила, що ось ці межі оцієї території встановлюватиме Верховна Рада, бо в моєму тексті, який я отримав під час голосування 16-го, саме таке трактування в цій статті. В результаті вже сьогоднішній день ця норма звучить таким чином, що ці межі встановлюватиме керівник антитерористичного центру. Тобто це зовсім зміна цієї статті. Я спробував з'ясувати в апарату Верховної Ради, яким чином, що сталося. На що мені надали таку відповідь, що експедиція, яка принесла з адміністрації президента паперовий носій, тобто вже живий, так би мовити, паперовий носій проєкту закону, там написано, визначає рішенням керівника антитерористичного центру. Тому були внесені зміни, вже але після того, було, а тепер відомо. довести це, це, яким чином, чи це правда, неправда, відсутність публічності, відсутність громадськості, відсутність засобів масової інформації, які би це бачили. Тепер, ну так, можливо, якийсь клерк в апараті Верховної Ради неправильно скопіював, неправильно розтиражував, тобто якийсь ефірний ЦАП знайдеться, розумієте? От чому є проблема непублічності ухвалення закону. Чи можна переголосувати? Та можна, в принципі, але не ця каденція. Ця каденція вже не завершить, не встигне. З огляду на закон про регламент Верховної Ради, треба подати зміни до цього закону. Це має пройти профільний комітет. Комітет має це узгодити, виставити, запропонувати керівництву голові Верховної Ради, виставити це на голосування. Навіть якщо це стається, голова Верховної Ради виставляє, в перше читання відходить, перше читання проголосовують навіть, потім два тижні до другого читання можуть внести свої правочки, альтернативні закони. І рахуйте, що в нас вже наступна каденція. Тобто ця каденція і ті самі люди, які голосували, навряд чи вони захочуть просто переголосовувати цей закон. Ну і ви бачите загрози для Донбасу у зв'язку з цим законом, так? Це неймовірно дві. Ну, по-перше, дві проблеми. Це морально-психологічно для наших військовиків, які реально боролися. Тоді питання в них стоїть пряме. От дзвонять мені хлопці, кажуть, Руслане, тоді поясни мені. Навіщо ми стільки часу там наші хлопці, ми разом вмирали? Якщо так, то треба було зразу сідати з Путіним, домовлятися, відрізайте той шмат, ви хочете, і хлопці би не вмирали. Тоді ми не понесли стільки втрат. Друге, хіба ви вірите, що з Путіном можна ось цим домовитися? Ніхто ж не вірить Путіну, що це документ, який він дотримує. Я буквально, як заходити до вас в студію, телефонував до друзів, які зараз служать в різних батальйонах, зокрема в Маріуполі. Так, воюють, так, стріляють, ніхто не дотримується умовного перемир'я. Ми говоримо і про інші речі. Путін все одно захоче дійти до Криму. Бо Крим в зимовий період не може себе забезпечити без суходолу, щоб можна через суходіл надавати йому продукти, там інші засоби життя. Бо через протоку Керченську, коли починається штурмовий період, не можна буде провести повністю переправу. І це є проблема. До цього треба готуватися. Дуже яскравий є приклад зараз Грузії. Саакашвілі якісно це зауважив. Після будь-яких перемовин, навіть з міжнародними посередниками, тільки це сталося, сіли на цю територію російські війська, закріпилися і зразу зайняли іншу територію. І починається новий етап війни. Новий етап війни. Більше того, зараз можу вам доповісти, на цій території цієї Луганської, Донецької області точно за таким самим лекалом грузинським Росія роздає російські паспорти громадян Російської Федерації. І я думаю, що наступний етап – захист російських громадян на цій території. Пане Руслане, тоді от ваша політична сила, ви особисто, який бачите вихід з цієї ситуації, що склалася? Продовження війни – це нові втрати. Я би говорив не так.
От зараз нас таку заганяють вилучку партія війни, партія миру. А я би по-інакше перефразував. Партія пристосуванців і партія борців. А як Грузія боролася? Вона ще менша була за Україну, але вона не давала таких посилів, вона не підписувала ось таких документів. Не можна дати можливості відчути, зокрема, Путіну слабкість. Сьогодні ми маємо готуватися. Ось цей час умовного затища, цей час для, перш за все, переведення всієї економіки на воєнні рамки. Ну от переді мною документ, можу вам засвідчити, ще в червні місяці Юрко Сиротюк, народний депутат України, фракція «Свободи», звернувся до Міністерства економічного розвитку з вимогою термінової евакуації 7 заводів, які підпорядковані в структурі «Укроборонпрому», є на території Донецької та Луганської області. Це такий відомий завод, не буду перечитувати за браком часу, як Луганський патронний завод, як загон державна акціонерна холдингова компанія «Топаз», це кульчуги, пам'ятаєте таке слово? Які зараз вже начебто вивезли. Це ж в червні місяці. Я вам зачитаю тільки відповідь. Тільки дуже коротку відповідь. Нас вже... В зоні проведення антитерористичної операції ось на мобілізації не передбачена діючими нормативними правовими актами. Тобто під час АТО ми не маємо права евакуйовувати ці заводи. Отже, ми маємо сьогодні готуватися до введення воєнного стану, ми маємо переводити сьогодні всю економіку на, скажімо, боротьбу на воєнні рамки, ми маємо сьогодні переоснастити, максимально переоснастити сучасною воєнною зброєю, високоточною зброєю, як колишній артилерист говорю. Нам потрібна дуже високоточна зброя, бо у фізичному контакті наші вояки набагато кращі за російських. І ми сьогодні маємо отримати від наших західних партнерів максимальну військову допомогу. Дякую вам, що ви прийшли до нас на ефір. На жаль, час вже закінчився. Це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ірина Матвій. Ми говорили про особливий статус Донбасу, про політичну кризу в країні та про майбутні парламентські вибори. На все добре.